зустрічали підали Пугачова. Епоха була дивна, можливо, навіть кльова. 1987-й, перебудова, гласність, перспективи нові. Мої 90 в чорно-білому ящику, Арні на біцепсах, ми усі тащимось. Денді у друга попа пакетики юпі, двокасетний мафон, перші улюблені групи. Я думаю, коли цю пісню почує моя мама, вона просто усміхнеться, вона просто скаже: Лі, а чи все-таки дійсно були круті? То я рукою махаю вам, то я респект за все батькам. Життя і тисячі його драм, та ми живі ще живих, ми досі тут, а не там. Батьки мене навчили скромності і віри, стояти за своїх, латати разом спільні діри. 2000-ні перші дискотеки в школі, я запросив її на танець чисто по приколу. Мої перші розбиті і перші зароблені, наміри чисті, хоча й часто озлоблені. Інтернет відкрив всі вікна з маленького міста, я вибрав рух, я не злякався відстані. То я рукою махаю вам, то я респект за все батькам. Драм. Та ми живі ще живих, ми досі тут, а не там. То я рукою махаю вам, то я респект за все батькам. Життя і тисячі його драм, та ми живі ще живих, ми досі тут, а не там. Від касетного плеєра до CD MP3 десятиліття минули, постаріли батьки. Хтось ганяє по колу вже мої пісні, а я вдячний вам, що знайшов себе в житті. Злості, підлості, зла. Хтось не доплив.